Отже, 19 на годиннику. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні четвер, 15 березня. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Медична реформа у дії. Записатися на прийом до лікаря відтепер можна через смартфон або комп'ютер. Мені ця система дуже подобається. Підходить. Про електронну чергу у миколаївських лікарнях далі у випуску. 3 години роботи та 30 питань. Про перебіг чергової 35-ї сесії Миколаївської міської ради розкажуть наші журналісти. 70 спортсменів з вадами слуху з 12 областей України з'їхалися на південь. Вони змагатимуться з греко-римської та вільної боротьби. Я призер чемпіонату світу і чемпіонату Європи. Про турнір та запеклу боротьбу на татамі далі у сюжеті. Отже, роботу інформаційної системи поліклініка без черг сьогодні презентували у Центрі первинно-медико-санітарної допомоги номер 2. Це один з 4 медичних закладів, в якому вже впроваджена система управління пацієнтопотоком. Чи почали користуватися миколаївці новою послугою? Дивіться далі. Восьмикласник Влад сьогодні вперше записався на прийом до лікаря через електронну систему. Каже, що така новація йому до вподоби. Електронна черга – це дуже класна штука, можна записатися до лікаря через телефон і комп'ютер. І це дуже, не потрібно чекати в чергах і все. Наявність інтернету в смартфоні або комп'ютері – все, що потрібно для того, щоб отримати талон, який є підтвердженням вашої реєстрації в черзі. Варто лише зайти на сайт та зазначити дату та час візиту до спеціаліста. Втім, Владислав вважає, що цією системою користуватись зможе тільки молодь. Ви знаєте, скільки нас творили, що зараз голова пухне. Бо більшість пенсіонерів не знає або ще не розуміє, що і як треба робити. Бабушки, дідусі, не будуть розбиратися в комп'ютерах. Не те, що не будуть розбиратися, вони не розбираються. В цій ситуації вихід є, бо реєстратуру ніхто не відміняв. Завітавши до лікарні або зателефонувавши, ви також потрапите до лікаря. Але вже без черги, адже знатимете, о котрій годині він вас очікує. Так зробила пані Тамара, яка сьогодні має намір потрапити до терапевта. Це щоб в черзі не стояти, дали талончики, я йду к врачу. От зараз тільки узнала, я то йшла целенаправленно к врачу. Там мої аналізи, все. Мені ця система дуже подобається, підходить. Також електронний талон можна отримати через тач-скрін-термінал, який встановлений у холі центру. Все, що треба – ввести номер мобільного телефону. Потім система перевірить, чи дійсно ви власник цього номеру і вам зателефонує. Підтверджуйте реєстрацію, натиснувши одиницю, і ви в системі. Ось я в системі. Оскільки я не з міста Миколаєва, в мене немає записано тут сімейного лікаря, тому я обираю собі інших, наприклад, 5-та амбулаторія, вибираю спеціалізацію терапевт, ось лікарі. І далі залишається обрати час, на який вам зручно прийти. В результаті я знову маю смс і маю ось такий талон. І з ним фактично пацієнт може, минувши реєстратуру, вже направлятись до лікаря в зазначений час. Система поліклініка без черг в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 працює з 1 січня. Станом на 15 березня системою в цьому закладі скористувалися 11 тисяч 944 пацієнтів. За словами головного лікаря Тамари Дубінець, це один з етапів медичної реформи. Наступний крок – підписання декларації сімейним лікарем. Декларація буде заключатися з 1 апреля цього року. Больной може заключити договор з врачом незалежності від його місця знаходження. Тобто, якщо він живе в іншому районі міста, він має право заключити з врачами, які працюють тут у нас. Тож, медична реформа працює. І саме вона забезпечить доступність та якість первинної медичної допомоги для миколаївців. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Фінансування міської лікарні номер 5, ремонт мосту через Південний Буг та питання оренди землі обговорили на пленарному засіданні 35-ї чергової сесії Миколаївської міської ради. Депутати з 7-го скликання розпочали слухання складом у 30 осіб. Це ледве перевищує необхідний мінімум для голосування, що становить 28 присутніх.
Засідання міськради тривало 3 години. Проанонсована земельна сесія розпочалась зі змін у порядку денному. Депутати запропонували розглянути питання про прийняття медичної субвенції із бюджету Вітовщини. Прийшла в комунальну собственность нашего города под названием городская больница номер 5. На комиссиях эти вопросы мы прошли, поэтому мы должны узаконить, получить государственную субвенцию. Фінансова підтримка із районного бюджету допоможе роботі лікарні номер 5. Із переходом до міської власності заклад обслуговуватиме понад 51 тисячу жителів із населених пунктів Вітовського району в тому числі. Народні обранці підкреслили, пропозицію необхідно терміново підтримати, тож з рішенням не затягували та прийняли проєкт майже одностайно. За 38 проти 0. Суперечки виникли довкола доцільності вирішення земельних питань за умов відсутності плану зонування міста, але після детального аналізу низку проєктів таки рекомендували до розгляду. Ця пропозиція була надана до постійної до земельної комісії депутатської, а також розглянута 6 березня на постійній комісії міської ради з питань прав людини, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування. Відповідно до протоколу вищезазначеного засідання, дана пропозиція погоджена і рекомендована відповідним виконавчим органам до подальшої роботи. На засіданні сесії позапланово торкнулись питання сповільнення дорожнього руху на мосту через Південний Буг у зв'язку з ремонтними роботами. Відтепер комунальники більшу частину робіт виконуватимуть уночі під охороною патрульних поліцейських. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом представники ініціативних груп переможців проєктів громадського бюджету вперше зустрілися на відкритому майданчику. Мета заходу – обговорити проблеми, які виникали під час голосування, та рецепти впливу громади на якість реалізації проєктів. Зустріч відбулася за ініціатив громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Її директор Михайло Золотухін каже, це зібрання – своєрідна робота над помилками. Как мы знаем, есть победители, можно праздновать, а теперь наступают будни. Теперь нужно решить, как сделать так, чтобы очень комфортно были реализованы эти проекты. С другой стороны, мы хотим сегодня проанализировать, насколько были подводные камни условия конкурса, чтобы новый конкурс, который будет объявлен в апреле, был учтены эти всякие вопросы. Как выявилось, незадоволенных было чимало. Закончился он. Где распоряжение? Где документ, который пошел во все структуры? Где ответственные люди по реализации, которых четко написано, что у них это мило? Где приоритеты должны быть расставлены? Сейчас есть представители экономического управления? Где это общественная площадка? Мы их приглашали. Но... То есть они проигнорировали? Автор одного з проєктів Олексій Довгих зауважив, серед тих, хто подавав свої ідеї, було чимало закладів освіти. Вважає це неприпустимим, адже їхні проєкти доступні не для всіх жителів Миколаєва. У нас дуже багато було проєктів, які подані закладами освіти. Ми розуміємо, що багато років в нашому місті нічого не робилось ні з спортивними майданчиками в закладах освіти, ні з їдальнями, ні з туалетами. Багато людей намагалося за рахунок громадського бюджету зробити так, щоб в їх освітніх закладах були ці моменти влаштовані, створені. Ще один автор-переможець Денис Барашковський запропонував внести зміни до положення конкурсу, зокрема в розділ 6 пункт 11. В ньому йдеться, що у разі нестачі коштів на реалізацію одного з проєктів переможців, до уваги береться наступний, вартість якого не призведе до перевищення передбаченої суми коштів. Ми не звернули увагу на цю тонкость, але це дійсно маразм, тому що треба обов'язково додати сюди, якщо автор наступного проєкту не готов уменьшить смету. Обязательно надо дать людям, которые проголосовали. Ведь победил не автор, проголосовало 685 человек за наш проект. Да? То есть мы, получается, должны бросить их и дать следующим. На зустріч завітала також член Координаційної ради громадського бюджету Антоніна Галкіна. Вона зауважила, що в експертній раді було замало громадських діячів та пересічних миколаївців, які зацікавлені у розвитку міста. Експертна група. Вона состоїть із 34 чоловік. Із них 6 чоловік, всього, думаю, 6 чоловік не є посадовими особами, тобто должностними лицами. Да? Вот. І всього 3 чоловіка – представителі общественности. От представьте собі, з 34 чоловік. На самом деле, вот такой подход, он и заложил вот все, о чем говорили выше.
Обговорення тривало 1,5 години. За цей час учасники розглянули рецепти впливу громади на вчасне фінансування проєктів та зібрали пропозиції щодо нормативно-правового забезпечення нового конкурсу «Громадський бюджет». Планують написати звернення до тимчасово виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України минулої доби в зоні проведення бойових дій не було зафіксовано ворожих обстрілів. Про це повідомив речник штабу АТО Олег Сушинський. Перемир'я, яке було встановлене з 5 березня, протягом доби не порушила жодна із сторін. З боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано обстрілів по укріпленнях наших захисників. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контролюється підрозділами сил антитерористичної операції. Однак сьогодні вранці бойовики вже порушили режим припинення вогню. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів окупанти обстріляли українські позиції поблизу населеного пункту Водяне. У Миколаєві відкрили виставку, яку присвятили 75-річчю створення Української повстанської армії. Експозиція має назву «УПА. Відповідь нескореного народу». Тут є і документи, і фотографії, на яких зображена історія боротьби народу за українську державність. Виставку організували Український інститут національної пам'яті та Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Мета цього заходу – розповісти про антинацистський та антирадянський супротив Української повстанської армії. Організатори розповідають, на цій темі багато років спекулювала радянська влада. Тому і в наш час частина людей не знає правди про визвольну боротьбу українського народу під час Другої світової війни. Теперішні історики, вони мало що знали про ці події, і нам дуже інтересно. І от ви бачите, скільки молодежі, треба знати свою історію. На інформаційних стендах – реконструкція національно-визвольної боротьби, яка охопила територію майже всієї західної частини України. Виставка дає можливість ознайомитися з усіма етапами репресій радянської влади проти українських селян, які складали переважну більшість повстанських загонів. Також тут зібрані матеріали, в яких згадані долі членів ОУН та УПА, які стали жертвами політичних репресій. Є такі сторінки в історії України, які треба розкривати наново. Саме сьогодні час, щоб навчити і дорослих, і дітей дивитися на історію нашої країни, як на історію визвольної боротьби. Організатори кажуть, ідея таких заходів перш за все просвітницька. Підростаюче покоління має знати правду про страшні події, які пережили наші співвітчизники в умовах боротьби за незалежність. Я вважаю, що для порозуміння потрібно відкривати ось ці білі сторінки в історії. Діти повинні знати свою історію. І ось питання воїнів УПА було, воно історично сфальсифіковано. Моє молоде покоління, воно повинно розуміти процеси, які відбувалися у ті часи. І більше всього на нас впливають фотоматеріали, довідки, карти. Виставка об'єднує всі області України та налічує 24 інформаційні стенди. У Миколаєві захід триватиме понад 2 тижні, після чого експозиція мандруватиме районами області. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тривають заходи, які присвячені 204-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Сьогодні в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся творчий проєкт «Ілюстрація» за твором «Рушник» миколаївської письменниці Віри Марощак. Авторка написала оповідання «Рушник» понад 15 років тому. Надихнула пані Віру її тітка, яка захоплювалася творчістю Тараса Шевченка та розповідала племінниці про його життя, вишиваючи рушники. Це моє дитинство, це те, що відбувалося зі мною, це моя тітка, яка вишивала, яка була дуже талановитою. Це людина, яка дуже любила Тараса Григоровича Шевченка, вишивала його портрет, і саме тому в основу цього оповідання лягли ці події. Організували захід викладачі та студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Кажуть, мають на меті популяризувати творчість Шевченка та за допомогою танцювальних номерів, віршів та пісень наблизити глядача до особистості Кобзаря. Зробили спробу екранізувати оповідання, яке присвячене Тарасові Григоровичу Шевченку, і вдало поєднаний мотив вишивання рушника.
Коли ми готували цей захід, ми намагалися також підготувати його так, щоб глядачі, слухачі, читачі, майбутні читачі оповідання, вони уявили собі самого Тараса Григоровича Шевченка. Тьотю, а що ви вишиваєте? Портрет Шевченка. Розкажіть про нього. Вона відкладає шитво і починає розповідати, що народився Тарас тоді, коли у нашій країні була панщина. Лиха доля спіткала талановитого хлопчика ще з дитинства. Шквал оплесків викликав виступ студентки коледжу культури і мистецтв Анастасії Нікулової. Дівчина виконала пісню «Україна Шевченка». Очень люблю Шевченка. То, что, ну, люблю выступать больше всего. И я для зрителей все отдаю. Мне просто нравится особенно эта песня, которую я пою, «Украина Шевченка». И есть смысл о чем, ну, петь. Гарним доповненням проекту ілюстрації став виступ народного ансамблю «Бандуристок». Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві на базі спорткомплексу «Трудові резерви» розпочався сьогодні чемпіонат України з греко-римської та вільної боротьби серед молоді та кадетів. На килим вийшли спортсмени з вадами слуху. Організаторами виступили «Інваспорт» та «Спортивна федерація глухих України». Турнір не тільки визначить кращих, це ще й відбір до резерву збірної України. В такому форматі змагання відбуваються вперше. Це чемпіонат України по кадетам і молоді є головним етапом для відбору чемпіонату світу. Три роки так я добивався, щоб включили змагання молоді і кадетів. Це наше майбутнє, тому що скамейки у нас дуже маленькі, треба увеличувати. Миколаївщину представляють вихованці дитячої нацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Ці змагання для нас дуже довгожданні, тому що ми займаємося дитячим спортом, і одною з задач нашої школи є підготовка резерву для збірних команд України. І вийшло так, що наші борці участвовали в соревнованиях «Поверь в себя», а затем они должны были где-то быть, а потом попадать в сборную команду Украины. За словами тренерів школи, їхньою гордістю є Микита Латюк. Юнак неодноразово ставав призером чемпіонатів Європи та світу. Боротьбою займається з 6 років. Нас отбирали тренера, когда приходили к нам в школу и тренировались, да. И мне очень понравился этот вид спорта, потому что я могу защитить себя, кого-то. Мріє потрапити на Дефлімпіаду, а поки набирається досвіду на світових турнірах. Я призер чемпионата мира и чемпионата Европы. Когда проводились трижды чемпионаты Европы, простите, чемпионаты мира, ездил в Тбилиси, Иран и Ереван. Вот трижды вот мы ездили. Усього на турнір з'їхало 70 спортсменів з 12 областей України. Ярослав Меркотан привіз команду з Хмельницької області. Вони – вихованці інтернату для слабочуючих дітей. Розповів, що боротьбою захоплюються не тільки хлопці. На тренування із задоволенням приходять і дівчата. Хлопці вже на перший раз на Україні, тобто ну, вони вже орієнтуються. Да, я думаю, що у нас сьогодні все вийде. Від «Інваспорту» ми ходимо, є секція боротьби, секція так само є і дівчата, і хлопці ходять, займаються. Учасники вишикуються на парад, звучить гімн України та підіймається державний прапор. Спортсмени отримують останні побажання від організаторів. Я завжди говорю, що мені дуже хочеться, щоб найголовніше не подружились на цих соревнованнях, ну і, звісно, щоб побідив сильніший, і щоб соревнования наші пройшли без травм. Протягом дня учасники змагатимуться в своїх вагових категоріях. Спочатку на килим вийшли кадети, і судді вже зафіксували перші перемоги. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З такими подіями запам'яталася цей четвер, 15 березня. Я бажаю вам перемог не тільки у спорті, але й по життю. Всього найкращого, до побачення.